What could be a major escalation of tension between Russia and Ukraine is developing right now off the coast of Crimea. The Ukrainian Navy is accusing Russia of opening fire and taking three of its vessels. It's all happening around the Kerch Strait. Three Ukrainian Navy vessels crossed the Russian border and illegally entered temporarily closed Russian territorial waters. They have not provided the mandatory advance notice. They are not on the shipping route schedule. They're not complying with orders and are carrying out dangerous maneuvers. The Border Service of the Federal Security Service of Russia is taking all necessary measures to ensure shipping route safety. Приму, блядь. Прижимай, руль прямо. Есть руль прямо. Давай, давай, блядь, прижимай его, блядь. Лево 5, лево 10. Стой, машина. Стой, машина. Есть лево 10. Лево набор. Есть лево набор. Руль лево набор. Назад. Назад, блядь. Назад. Даю назад. Давай, блядь. Давай, блядь, держаться всем, блядь, сука, блядь! Лево на борту! На борту! Там 8:21! Машина 4 вперед! Стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Шестеро моряків, по попередній інформації, поранено, в тому числі, частина поранена, частина травмована під час відповідних дій на кораблях, в тому числі, два важко поранених, відповідно до інформації, яку ми маємо в своєму розпорядженні. Наші моряки позбавлені можливості виходу в ефір, зв'язатися з своїм командуванням. Доля моряків станом на зараз на 00:22 хвилини 26 листопада невідомо.